А от Еліна Світоліна зазнала в WTA-турі третьої поразки поспіль. У стартовому поєдинку в Катарі вона зустрічалася з американкою Амандою Анісімовою. Матч тривав трохи більше години. Саме стільки знадобилося американці, щоб розібратися з першою ракеткою України. У першому сеті Анісімова зробила один брейк, у другому – два, тоді як жодна спроба Світоліної відібрати подачу суперниці успішною не була. 3-6, 3-6.